Вітаю, шановні мешканці запорізького краю. Станом на 23.00 протягом останніх двох діб 30 квітня та 1 травня, на південно-східному напрямку без суттєвих змін. Противник проводить локальні бої по всій лінії зіткнення, здійснює нарощування підрозділів артилерії з метою посилення ведення наступальних дій в східних районах області. Активні дії фіксуються у напрямку міста Гуляйполе та населених пунктів району, а також східніше, біля населених пунктів Велика Новосілка та Покровське, з метою оточення українських частин, які захищають Донбас. Українські захисники ведуть активну маневру на оборону в окремих місцях, наносять контрудари. Нарешті зайнятих рубежах противник продовжує укріплюватися та збільшує зосередження своїх підрозділів. Загарбники вели обстріли із застосуванням літака Су-25, танку, реактивної системи залпового вогню град, ствольної артилерії 120 мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками: преображенка Вільне Поле, Январське, Новосілка, Малинівка, Новоселівка, Червоне, Омельник, Мала Токмачка, мачка Новоданилівка, Оріхів. Времівка, Ольгівське, Калинівське, Кам'янське, Залізничне, Полтавка, Темерівка, Березове, Вербове, Гуляйпільське, Білогір'я, Чарівне, Борлацьке, Шевченко, Новандріївка та Гуляйполе. Російські загарбники обірвали лінії електропостачання операторам та інтернет-провайдерам та відключили зв'язок. Брехливий кремлівський агітпроп… Розповсюджує фейки про те, що відключення зв'язку та інтернету нібито спеціально проводить українська влада для того, щоб залишити містян один на один з окупантами. У Мелітополі російські заброди та місцеві колаборанти готують шабаш Пабідабесія на честь 9 травня. Телевізійники з Москви хочуть показати, як мешканці міста радіють та тепло зустрічають російських терористів та які вони щасливі святкувати цей день разом з освободителями. Звертаємося до мелітопольців та мешканців інших тимчасово окупованих сіл, селищ та міст. Для власної безпеки уникайте в ці дні скупчення людей. Російські заброди можуть реалізувати провокацію з обстрілами цивільних людей, щоб потім перекласти відповідальність на захисників України. Крім цього, окупанти хочуть з 1 травня ввести в обіг рублі в Мелітополі та Енергодарі. Тривають військові злочини. В Приморському, Васильівському району від розриву ворожої міни отримав поранення чоловік. Через обстріл в Оріхові та селі НовоАндріївка Пологівського району пошкоджено 8 житлових будинків, п'ятиповерхівка, господарчі побудови та згорів автомобіль місцевого жителя. У селі Тимирівка знищено ангар та згоріло більше двох тонн насіння соняшника, два склади з сільськогосподарською технікою, контора, а також розбита церква. У селі Воздвижівка ворожий авіаснаряд влучив на територію фермерського господарства. Внаслідок вибуху зруйновано споруди та загинули свійські тварини. За цими фактами здійснюються процесуальні дії щодо відкриття кримінального провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. Російські окупанти продовжують викрадати людей. В селі Велика Знам'янка Васильівського району, 29 квітня, терористи викрили громадянина Грузії, у селі Банівка Бердянського району мирного мешканця. У Мелітополі заарештували місцевого жителя. Триває мародерство. У селі Сміле, Пологівського району та у Пологах викрили три авто. Військовослужбовці Сил оборони Запорізького краю виконують завдання звідси російської агресії. Протягом двох діб наші воїни знищили 104 особи особового складу противника, 120 поранили, три російських військових взяли в полон. Знищено один літак Су-25, один літак пошкоджено, шість реактивних систем залпового вогню «Град», сім танків. 20 бойових броньованих машин, з них одна броньована машина Тигр, 8 безпілотників, з них 3 одиниці Орлан-10, одну самохідну артилерійську установку, 2 С-1, дві 120 мм гаубиці Д-30, два 120 мм мінометів та 17 одиниць автомобільної техніки. Продовжують активно діяти патріоти руху опору. Слідом за мелітопольцями в бій вступають бердянські сили. Вони відкривають полювання на окупантів. Та місцевих колаборантів головне управління розвідки України здобуло дані командного складу 291-го гвардійського мотострілецького полку РФ. До нього входять 226 військових заброд, які скоюють масу злочинів проти людства у Запорізькій області та у Маріуполі. Підрозділи Нацполіції, поліції. На блокпосту в Оріхівському зупинили вантажівку та оглянули мобільні телефони водія та пасажира. У результаті викрили й затримали колаборантів, які передавали інформацію щодо пересування особового складу та техніки ЗСУ. Ми, українці, зберігаємо спокій, готуємо місто Запоріжжя та область до оборони. Разом переможемо!